И делаем глубокий вдох, максимально подтянем все вверх. Олені Кузьменко, 88, жінка, переселенка з Сєвєродонецька, розповідає, опинившись у Дніпрі, мала купу проблем зі здоров'ям. Прийшла сюди, поломана, у мене була рука сломана в локті, в ладошці і в плечі. Я вся була в гіпсі і вся не ворушилася навіть, і спина мене перекосила. Однак після регулярних вправ та профілактичних процедур у терцентрі, розповідає пані Олена, стан почав стрімко покращуватися. У мене заработала ручка. Далі я робила подушку, так називаємо її, сюди, на спинку теж. І я буквально за 10 днів стала піднімати руку. Денна форма перебування покликана допомогти покращити здоров'я, психоемоційний стан та загальну якість життя людей. Ми не лікувальний заклад, ми профілактичний, ми робимо оздоровчі процедури, але в нас є люди, які перенесли інсульт і інфаркт, вони якісь були там переломи, то ми займаємося, наші спеціалісти надають їм допомогу в реабілітації. Масаж – одна з найпопулярніших процедур у терцентрі. Особливо гарні результати дає взаємодії з лікувальною фізкультурою. Массаж – это метод лечения профилактики, направленный на дозированное воздействие на различные участки тела. Использую приемы поглаживания, растирания, разминания, вибрации. Процедура благотворно впливає на функції центральної нервової та серцево-судинної систем, приводить м'язи у тонус, покращує роботу опорно-рухового апарату. У терцентрі доступний як мануальний, так і масаж спеціальними приладами. Переселенка з Гуляйполя Неля Кійко зізнається, заняття та щире спілкування – справжнє спасіння для неї у нелегкі часи. Це старається, щоб ми виглядали жінками. Просто жінкою. Я просто жінка. Просто жінка я. 5 букв слів і нічого простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя. Я та, яка у світі наймиліша. Тож я біжу сюди. Окрім іншого, у терцентрі працює психолог. У закладі також сприяють розкриттю і творчих здібностей відвідувачів.